Повернення із зони бойових дій іще не означає спокою, гармонійних сімейних стосунків і душевної рівноваги. Допомога потрібна не лише тим, хто загубив чоловіка і тата. Не набагато легше і чекати, і зустрічати, і жити далі. Психологи констатують, у нашому суспільстві немає культури звернень до душевних цілителів. Тому жінки зазвичай залишаються наодинці зі своїми проблемами. Ускладнює ситуацію те, що разом із ними у стані депресії опиняються й діти. Анастасія Фесюра вихідними побувала в унікальному осередку, який створили у Черкаському. Настільки вражена, що одним репортажем не обмежиться. Сьогодні перший. Клуб вихідного дня в будинку офіцерів у селищі Черкаське збирає родини бійців з Дніпропетровська, Гвардійського, Синельникова, Новомосковська та інших міст області. Програми і майстер-класи готують в тому числі і психологи клубу. Душевні цілителі зазначають, найскладніше сьогодні дітлахам у родинах, де батька вже не чекають, а мами не можуть вийти зі стану затяжної депресії. Коли дитина бачить, що мама страждає, дитина сам страждає, але вони між собою не діляться цими емоціями, то тут одразу падает успеваемость, ребенок может уйти в себя, не получая поддержки, то есть потеряв отца, ребенок теряет и мать, если мать не в ресурсном состоянии. То есть помогая матери, беря эту семью под свою опеку, мы помогаем им наладить коммуникацию, пережить это горе. Красу життя через ремесло вже показали підопічним волонтерів гончар Сергій Горбань з командою, Олена Габайдуліна з уроками виготовлення карамелі. Запропонували допомогу також яхтсмени і рукодільниці Дніпропетровська. Таким чином волонтери надають можливість кожній родині безкоштовно спробувати все, чого тільки забажає душа. Гуртки і секції не завжди по кишені, а за межею великого міста їх просто немає. Так от у нас случилось, ми познайомились через Фейсбук, наприклад, з одною сім'єю. От мама побачила, що ми приглашаємо покататися на лошадках в Озеріжжі. Вона сама написала, а можна і ми, тому що наш папа мечтав, щоб його дочка і я покатались на лошадках. К сожалению, папы не стало, он погиб. Ну вот, а мы не знаем, где такие возможности есть. Конечно, мы пригласили эту семью, и мы с удовольствием, с радостью до сих пор общаемся. До Черкаського приїхали майстри з дзен-живопису. Особливі техніки дихання допомагали повернутися в стан легкості, щастя, внутрішньої посмішки та свободи. Наблюдаємо свій вдох і наблюдаємо видох. Вдох і видох. І ще робимо два рази самостійно. А потім дві години медитації та малювання. Кожен учасник створив три картини, які відбивають зміни внутрішнього стану. Коли ми, можна так сказати, калякаємо-малякаємо, щось із себе достаємо тушю. По-перше, туш дуже ярка, це дуже красиво. І, по-вторых, ми окунаємося в стан свого дитинства. Коли ми в дитинстві просто брали краски і не думая рисували. Вот чем мы занимаемся. И после этого мы добываем вот то состояние легкости, которое другим способом, ну, в данном случае, добыть невозможно. Поэтому это называется дзен-живопись. Почему-то я нарисовала дерево, и первое, как меня спросили, что это у меня, я сказала темный лес. У меня была тревога. Сегодняшним занятием я очень сильно довольна, и внутри у меня нет уже тревоги. У меня есть светлые, у меня из краски появились, и я очень довольна, и жду я следующего занятия. Если будет, я с удовольствием приду. Мы не имеем возможности сходить на такие мастер-классы, а когда они привезли, то это очень хорошо, что нас познакомили с такими практиками медитации. У планах клубу походи и безкоштовні курси англійської мови. А психологи вже готують групові тренінги для демобілізованих. Скоро очікується нова хвиля. Переживати сімейні негаразди або наслідки тривалого розставання, кажуть вони, краще у колі подібних людей і за допомогою фахівця. Анастасія Фесюра, Олександр Височий, новини 9 каналу.